Відбиваємося, все гаразд, але знову на підбиранні гравці АЕКа. Дюрчо зміщується в центр, під удар собі перекладає і забиває зараз угорський півзахисник. На жаль, ми ще ускладнюємо собі завдання. Неприємний рикошет там був і не зміг зреагувати на цей удар Макс Валев. Дурчо, футболіст з дуже хорошим ударом, якщо пригадуєте, друзі, перший поєдинок, коли він в стійку пробив, так само змістивши із кута штрафного майданчика до центру. Зараз, на жаль, цей удар вийшов прицільніший. Ну і святкують болівальники на АЕК-арені. Дурчо так не без усмішки фортуни відкриває рахунок у цьому матчі, але, на жаль, загальний рахунок стає 1-3, не на нашу користь. Ще раз дивимося, як Дурчо відірвався від Гуцуляка, і далі ось тут м'яч таки зачепив когось із футболістів. І свої, і чужі були там перед Валефом. Звичайно, це не виправдання, але момент дуже і дуже неприємний. Багато простору дали зараз Дюрчо. Пішов він від Гуцуляка, але страховки не було. Танчик дещо не встиг. Саме від Сватка, здається, так м'яч зачепив ногу захисника Дніпра-1. Трошки змінив свою траєкторію і тим самим дезорієнтував Валефа. Забувають.